Сьогодні у Нью-Йорку відбувається велика хода, присвячена 84-й річниці Голодомору, геноциду українців 1932-33 років. Її організувала українсько-американська громада. Хода пройде 4 кілометри. Вона розпочнеться від церкви Святого Юра і закінчиться в катедрі Святого Патрика. Згодом відбудеться соборна панихида в катедрі. На ході у Нью-Йорку перебуває наш репортер Катерина Лісунова. Катю, розкажи, чи стартувала вже хода? Так, хода вже стартувала. Насправді дуже багато людей. Я би вам навіть трошки показала. Дивіться, отут фактично веде ходу дзвін, який тричі дзвонить з певною періодичністю в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Позаду йдуть спільно американсько-українські ветерани, ті, які були в В'єтнамі також, і фактично вони ведуть колону. Далі також є ветерани АТО і представники, багато також представники духовенства, багато представників нашої громади української тут в Сполучених Штатах. Не лише в Нью-Йорку, багато людей приїхало з різних частин Сполучених Штатів, і сама колона достатньо велика. Тобто тут кілька сотень людей, що не менше. Через це саму колону охороняють правоохоронці, поліцейські, і хода достатньо велика. Я вам скажу, що також люди, звичайні нью-йоркерці, які бачать ходу, вони дуже здивовані її кількістю, і багато хто говорить і про те, що йде велика хода. І ви знаєте, важливо зазначити сама, щоб зняти всю ходу, потрібно щонайменше 5 хвилин, більше 5 хвилин, щоб показати, скільки всього людей зараз ідуть центром Нью-Йорку, щоб вшанувати події Голодомору. І важливо також зазначити, що це достатньо насправді, я вам як свідок цієї події хочу сказати, що багато людей, хто бачить, звичайні американці, вони питають, в чому зокрема причина, задля чого сама хода, але також, так як сама подія пригортає уваги до важливого і тяжкого моменту історичного нашої держави, фактично вона дає знати багатьом американцям, багатьом місцевим, що таке було, і щоб не ігнорувати, як ви знаєте, ті події, які Росія досі не визнає. І варто додати, що багато американців, які бачать, знімають на відео, також фіксують саму ходу, і багато хто з них вже знає і причину ходи, і того, що це українці йдуть, зокрема, розпізнають за прапорами, і я чую, як місцеві кажуть, що ось це хода українців. Сама подія відбувається щороку. Сьогодні, зокрема, після завершення ходи, будуть також урочисті заходи в храмі і виступ дипломатичної місії України в ООН. Зокрема, Володимира Єльченка також буде виступ, він буде говорити стосовно цієї події. І багато запрошують представників сьогодні вшановують події Голодомору, і люди самі йдуть з колосками в руках пшениці, що символізують, як відомо, той факт, що в той період українців забирали те, що фактично в нас вдоволь, вдосталь. І сама подія зараз дуже активно привертає увагу до часів Голодомору, і того, щоб сам час Голодомору визнали геноцидом проти українського народу. І сьогодні буде дуже багато заходів щодо цього. Окрім того, глядачі прямого зможуть побачити це окремо, в окремих сюжетах, в наших новинах. Але от просто зараз онлайн, можна сказати, що люди йдуть з прапорами, і кількість їх дуже велика, насправді. І привертають увагу до тих часів дуже активно. Стежимо за всім, повідомляємо першими, повідомляємо в прямому ефірі, прямого каналу для наших глядачів. Катерино, дякую. Дякую, Катерино, за таку розгорнуту інформацію. Катерина Лісунова, репортер прямого каналу, розповіла про велику ходу у Нью-Йорку, яка присвячена 84-й